Набої замість фарб. Київські художники створили цілу серію антивоєнних картин з гільз, уламків снарядів та мін, які привезли з зони АТО. Першу роботу з циклу «Портрет Путіна» з 5 тисяч гільз вони представили рік тому, і вона одразу стала світовою сенсацією. Тепер митці готові показати всю серію. Картини бачила Яна Брензей. Це наші краски. Замість тюбиків – відра, замість олії чи акрилу – набої. Із цього матеріалу художники Дар'я Марченко та Даніель Грін творять свої картини. Розривні снаряди бронебойні, от видите, значить, гільзи від автомата, пулемета, снайперських винтовок, штуки, які передають енергію війни краще, ніж краски. Уперше незвичайний матеріал графік Даша та Мариніс Даніель використали в роботі 2,5 роки тому. Тоді чоловік приніс у майстерню кілька гільз з революційного Майдану, де був сотником. Спробували вписати їх у картину. Вдалося. Потім набої й уламки снарядів стали головними елементами їхніх робіт. Я дуже влюбилась в цей матеріал. У нього дуже сильна енергія і у нього є своя гамма. На жаль, після Майдану матеріалу для творчості Марченко і Гріно було вдосталь. По нього Даніель їздив на фронт. Збирати уламки війни художникам допомагали військовики і волонтери. Згромадили стільки, що в майстерню везли вантажним мікроавтобусом. Це бомби, це ракети, от у нас є названня, а це друзі, які нас спасають. Із доправленого з фронту вирішила робити противоєнну серію картин за назвою «П'ять першоелементів війни» або «Еволюція диктату». Та працювати із такою кількістю покрученого металу виявилося непросто. Оце я представляю, як приклеювати, а оце те, що лежить, отак от легше було б приклеїти, смотри, отак. Роботи переписували по 10-15 разів. Над першою картиною серії працювали рік. Назвали її «Обличчя війни». І коли вона побачила світ, одразу стала сенсацією. Про зробленого з 5 тисяч гільз Путіна писали і говорили найвідоміші світові ЗМІ. Його художники виставляли навіть у Конгресі США. А тепер, через рік після успіху першої роботи, Марченко і Грін закінчили решту картин. Серія антивоєнна, і вона в першу чергу призиває людей к бытию сознательными, к тому, чтобы они хорошо ознакомились с анатомией войны. Кожна з робіт показує, що дало змогу Кремлеві розпалити війну в Україні. Дорогі природні ресурси в картині «Серце війни», забувальна пропаганда в мозку війни. Та нічого не варті міжнародні договори в роботі честь. Ми хочемо показати всьому світу, что в Украине происходит вот такая вот агрессия со стороны России, и донести это до зрителей в США и в других странах мира. Днями антивоєнні картини Марченко і Гріна поїдуть на виставки до Сполучених Штатів. Згодом до робіт приєднаються і їхні творці. Із лекціями вони виступлять у провідних американських університетах, а потім повернуться додому і знову стануть до роботи. Їм ще є що сказати про цю війну. Яна Брензей, Олексій Синельников, програма «Вікна СТБ».